обережно, ніж він є у кожного на кухні. І часто стаються неприємні ситуації, коли ми працюємо з фруктами, овочами під час нарізання, то може бути біда, от як у Микити сталося, та-та-та. Тож ми вирішили, щоб таких проблем не було, запросити до нашої студії справжнього профі. До нас сьогодні завітав Іван Євтушенко, він кухар, а також він нам сьогодні розкаже всі нюанси, всі секрети, як безболісно та, головне, красиво нашинкувати овочі та фрукти. Вітаємо вас, Іване, в нашому ефірі. Всі секрети ми не успіємо розказати, на це треба дні. У нас такого часу нема, нам потрібен такий експрес-рок, дуже швиденький. Ну, чого будемо розпочинати? Давайте почнемо з фруктів. Візьмемо одразу яблука. Беремо яблуко. Так, у нас червоне яблучко. Як його можна нашинкувати? Яблуко можна як угодно. Є спеціальні ножі. Вот этот нож. Серцевину вдаляємо. Оп. Все, і нема. Все, яблуко нарізане. Затем яблоко. От я пропоную засікати час. Щось ви якийсь не як кухар, я не знаю, як... М'ясник. Як м'ясник якийсь. Беремо голову і так. Так, як називається такий вид нарізки фруктів? Такий вид нарізки, не знаю, ломтиком. Я згадала, пам'ятаєте, коли в нас був бармен, ми робили коктейлі, він це по-своєму обізвав коньячні дольки. Коньячні дольки. Там трохи по-іншому було. Також ми можемо зробити ще красиво, якщо комусь подобається, можна повторяти. Обов'язково треба повторювати. Іване, скільки разів так нарахували за своє життя під час своєї професійної діяльності, стикалися із такою проблемою, як там пальчика трошки надрізати? Ну так, щоб, знаєте, достатньо много. Часто це буває. Як себе вберегти, ваші поради? Не відволікатися. Не відволікатися і менше шутити на роботі. Я зараз вас відволікаю, я розумію. Можемо реально, що пальчик може піти тоді від нас. Трикутник вже виходить. Так. Оце вже, як казав наш бармен. Так, я дивлюсь, отак трохи пальчика підгинаєте, щоб... Да, нарезать обязательно надо под пальцы подгибать, чтобы не порезать, не отрезать ни ноготь, ни мочку пальца. А так нож чувствует, получается, вот эту фалангу и... Ну, упирается просто. Да. Я чуть-чуть хвилююсь. То не хвилюйтесь, я сама хвилюю, щоб всі пальці залишилися, реально. І це в нас буде так... Скільки у вас часу пішло, щоб натренуватися отак от вправно шинкувати, нарізати? 6 років я працюю поваром, ну, наверное, за год я навчився цьому швидко. Так, і зараз ще буде цяця, подивіться. Зараз буде цяця. Дівчатка, як прикрасити святковий стіл, все для вас. Де у нас яблука по акції, я сьогодні буду, мабуть, тренуватися. Ти будеш тренувати, в тебе ще 9 пальців, нічого страшного, тренуйся. Слушай, він на місці. Вау, подивіться, яка пташка вийшла. Ух ти, круто. Та мені подобається, ва-ва-ва. Знаєш, так от нарізаєш, потім приходять друзі, так от, ну, все. Так, вхід іде в нас жовтеньке яблучко. І тут буде зараз новий вид шинкування. Так, ми зробимо лебедя. Це як у Єгипті та Туреччині? Тільки цього лебедя реально можна. А тут же потрібен інший. Так, ми змінили ножа. Чому? Тому що їм удобні робити ці маленькі надрізики. Він вигнутий. Взагалі, як ви гадаєте, скільки у професійного кухаря в арсеналі має бути ножів? От 5. Просто вони там різні за розмірами. Кожен для свого, один універсальний, один для риби, один для зелені, один для готової продукції, один для розділки м'яса і один шеф універсальний. Тобто його можна тут тримати завжди на поясі, в разі чого так? Так. Ну, не те, щоб просто нарізати, щоб завжди, знаєш, був під рукою такий ніж. А вдома, звичайно, там домогосподарка на кухні. Достатньо шеф-ножа. Тобто достатньо мати універсального ножа. Да. Ти знаєш, один мій знайомий шеф-кухар пожартував одного разу, що такий ніж потрібен для того, щоб шеф, коли хтось щось зробив, так дуже ефектно дістав цього ножа.
Так, дивимося, зараз формується, вже починає формуватися лебідь. Потім буде ще рак. Ні, то інше, то ми. Ой-ой-ой. Ну, я так розумію, вона лебідь. А ми з тобою... Або рак, або щука. Або рак, або щука. Ну, я за знаком зодіаку риби, тому, Кирило, вибач. Ні, я щука от якраз. Ну, добре. Буду своїми клешнями. Слухайте, але мені здається, що під час такої нарізки про безвідходне виробництво не можна говорити. Я це можу з'їсти, якщо хочеш. Ні, я от про те, що ось дивись, наприклад, ми зробили таке деревце із яблука, і ми розуміємо, що гості порозбирають ось ці нарізання, а оте залишиться. Ну, а ти як господар, тобі достанеться найбільше. Дивись, а мені пастарінки так треба взяти. Там знизу є великий шматок яблучка, і якби... Я це називаю ефект матусі. Ти бачив, як готую матуся? Ти диви. Ба! Це що? Це лебідь. Реально, вау, дуже симпатично. Немножко некрасивий, правда. Ну, слухайте, в мене під під'їздом з покришки він і того гірше виглядає. Вау. Так, у нас є лебідь. Тут уже, знаєш, такий своєрідний невеличке озерце. Давайте жовтий апельсин. Так, навіщо ви це робите? Очень хорошо чиститься після цього. Тобто ми нібито розім'яли його шкірку, да, так? Да. Ну і вона там типу так трошки відійшла від того. А якщо тебе так розім'яти, тебе то шкіра відійде. То я скину шкіру, та як справжня гадюка. Та ні, я не така, не переживайте. Дорізаємо, чим я спрашиваю режисера згадав. Так. Ми прибрали... До речі, хотіла завжди запитати, як ви називаєте ось... Ось це, бо в нас завжди існує певна проблема в ефірі, як правильно називати ось ці відходи. Слухай, бо можна в ефірі із такої пісні слів не викинеш. Тобто у вас це теж погане слово, да. Та на кухні? Та це не погане Цитрусова слово. Цитрусова попка. Попка, це нормально. Попуга ж може це казати, ну. Чому ми не можемо? Так, може. Ну добре, так, не віднайшли ми того слова цензурного, як можна називати ось ці немножко задні відходи. Немножко в мене не вийшло, чесно, ну, видать, я мало помял апельсин. Отрезаем жопу, да, и она, получается, должна раскрыться, как мандаринка. Ага. Ну, я чуть-чуть неправильно сыграл с руками. У нас сегодня мало часа, в режимі. Що ще будемо? Так, давайте банан. Затем... Банан зараз всі полюбляють, всі їдять. Сделаем сейчас банан. Це такий ж кругорічний, мені здається. Так, це завжди, бо і діти малі його починають там їсти з пелюшок. Банан дуже швидко. Банан я взяв зелений, такий. Ну, правильно, бо там низький глікемічний індекс, так правильно робити. Банан хорошо подмять. Ти на дієті досі цього не знаєш? Я банани не їм. Так, сатанка, дивись, треба пом'яти трохи. І розходиться хорошо двома руками. А ви розкриваєте завжди з цієї сторони, так? Можна з хвостика. Я та людина, яка робить це звідси. Ну, взагалі каже, що просто от, коли ви придавите цю частину, отойде одразу дві частини кожи, і не треба от це стояти, мучатися. Затем можна також... Чи-то десь посередині? Да. А вот треба надріз робити, чи це має бути руками? Руками. Угу. Він просто на зелененький, тому може тому шкірка. Ага. Так, і? Ну, і там більше для подачі стола. Якщо тобі цілий потрібен, щоб акуратно кажу. Щоб він не зламався. Щоб шкірка ще була, шкірку можна використовувати для... До речі, як ви порадите? Бо, наприклад, деякі домогосподарки подають банан або чищений, або в кожурці. Як ви рекомендуєте, щоб він довше простояв на столі? Можна ось зараз отак положити його, навіть обратно вернути сюди. І прямо там можна нарізати. І прямо тут. Щоб ніхто не казав, не що... Не тоненько, гарненько так нарізаємо, щоб... Прикройте кожицей і положіть. І все, і щоб гості зрозуміли, що то чіпати не можна. Дивись, лайфхак просто, такий. Просто, якщо треба відкрити, він не потемніє так швидко. Дивись, якщо ти з тих людей, як і я, які підходять до холодильника, щоб такого з'їсти шматочечок, підійшла, бананчика, хоп, і все. На і черзі в нас екзотика, і це манго. Манго ми... Сезонний такий фрукт, який не часто можна в наших магазинах знайти, але все ж таки. Ну ж, дуже острий. Так, треба порізати його кубиками. Але і особливість, я так розумію, шкірку ми маємо не порізати, так? Да. Ага. Так. Ось такий кубик виходить. З помощью
ложки. Зчистити від... Да. Але якщо манго такий спілий вже, то це буде виходити дещо легше. Це буде дуже легко. Тут манго в нас, ну, такий достатньо зловитий. Бачу взагалі зубочистку, так от шкірочку, оп, ну, злізнувся. Ну, то якщо дуже стиглий він, так? Ви знаєте, виявилося, що, ну, мало хто не знає, може, знайдеться така людина, шкоринку манго їсти ні в кому разі не можна, бо вона із, ну, не сімейства, але дуже близько знаходиться до ядовитого плющу. Це ти нещодавно дізнався, я тобі розповідав цю історію від тебе. Ви знаєте, що, Микита їсть кожуру від манго. Ніхто її не їсть, але Микита її їсть. Так, давайте так, я скуштував. Ну, мені сподобалося, тому що воно тут так, з манго розібралася. До речі, манго також можна, як це правильно, девайс називається, коли, ну так, як ложка для морозива, також можна в манго і маленькі кульки робити. Можна, це... Ложка для морозива. Нож-ложка. Все банально просто, ніж-ложка. Я пропоную, давайте огірок візьмемо і от перевіримо, чи вміє наш сьогоднішній кухар от прямо так от. Хорошо. Різати. Зараз просто у вас такий класичний кружечок буде, я так? Я на всяк випадок відійду. Ну, напевно, не кружечок, а напівкружечок. Воно буде так. Я знаю, зараз подивимося. Так, дівчата, увага, як бути обережною під час того, та й хлопці, як нарізаємо огірок. Спочатку ми навпіл те зробили, ще потім і ще. Потім ще навпіл і огірок. Ну, це смотря для чого він буде нужен. Ну, зараз, я так розумію, ми якийсь у нас салат, так? Да? Наприклад. Буде. Такі довжелезні слайси на всю довжину огірка. Хочеться, так? Дуже. А! Я полюбляю казати ізі. Так, ще один варіант такий. Не рвати край. Так, я та панянка, яка завжди його відриває, в мене все не так. Виходить, у вас дуже симпатично. Коли ви просто так от стукали і... Ні в чому. Різниці нема. Ви мене попросили зробити, продемонструвати. Я показав. Дуже швидко, як ви бачите. А тепер ми зробимо з помідора розочку і украсимо його огурцом. Ага, знову ж таки, дівчата, як це називається зараз у всіх панянок? Я знаю, що є така класична назва. Карвін? Ні, я маю на увазі, коли овочі без нічого просто подаються на одному блюді, і це як город, чи як його називають. Ну, реально. Навіть не підскажу вам, як називаєте. Мене неправильні знайомі. Так, у мене панянки називаються город, коли роблять таке овочеве асорті. Ну, називайте. Чому? Привіт. Ну, тому що овочі ростуть на городі. Бачиш, що можна. Так, чекайте. Тоді це ми називаємо як? Фруктовий сад? А, це ми називаємо... Ми ще не все сюди посадили. Тим паче. Ще не все. Ще трошечки додому, я не знаю. Забор вийшов. Грузії, бо буде... Опа. Дівчатка. Ай, оператори! Ай, не показали! Люба, ця троянда для тебе. Ага, помідор, який зараз вже починає дешевішати, не вздумай так зробити з дівчиною. Ні, ну взимку, слухай, це реально може бути. Ага, бач. Красиво. Так, і тепер вже можна його нафарширувати. О, дійсно, все вижив. Я вже знаю, що... Прекрасно. Чим нафарширувати? М'ясом? Так, і моя думка така проста, шматок м'яса туди кить. І можна без помідора. Ні, з помідорку буде смачніше. Так, а що це зараз буде? Це ми прикрашаємо. Просто як це потім їсти? На нього ж просто дивитися, це як, ну, дизайн страви. Просто от пішла бачу заставка, ми тобі одразу показуємо, як це їсти. Так, це в нас буде така трояндочка із листячком. Совершенно вірно. Так. Чогось не вистачає. Тарілочки нам не вистачає, Сетонка, щоб цю красу... Дуже багато ми сьогодні будемо шинкувати. Як ти кажеш, це і город куди-небудь. Це не город, це вже райський сад, насправді, бо тут у нас троянди. Так, і з огірками, томатами ми розібралися. Також класикою на ваших овочевих асорті є болгарський перець. А як, що з ним можна зробити, щоб достатньо симпатично вийшло? Ми його швидко можемо почистити від костей.
От. А який лайфхак? Просто як ми робимо це вдома, так оп-оп-оп-оп, по кругу. Можна, да, можна. І зараз, зараз всі чистять вже інакше. Ні, почему? А ну, Кирило. Ну, ми зрізаємо ж... Тому що перець великий, і в нього, якби... Ні, я просто, ну, я як роблю? Я очень извиняюсь, это нормально. Все нормально. Відрізайте. Так. Там запікаєте потім, добре? То там просто розв'язав його паково і... Перець має бути такими шматками, достатньо величенькими, правильно? Якщо ви будете... коли тобі потрібно. Ну, якщо ми просто його кладемо на тарілку. Якщо да, його краще хранити, либо порізати напополам, либо четвертинками. Так, зрозуміло. А це дому можна так от щось виписати. Ще в нас є із екзотики авокадо, і там є певні особливості, саме як почистити авокадо. Там ви всі знаєте, що є така величенька, як її? Кістка. Кістка, так. І там є один такий секрет, та ви теж будете так вертіти авокадо. Да. О, то зараз подивимося, дівчата. Бо я вперше, я не знаю, скільки я змагалася з цією кісткою, хто кого переміг. Ти хто кого переміг? Кістка, чи кістка мене, чи я її? Так обери просто і все. Так. Так, у нас є серветки, якщо потрібно. Да. Дістаємо, будь ласка, Микиту. Микита пішов в цоколь, повернувся. До речі, я хотіла б вас ще запитати я про... Я попрацюю. Грошей не отримаєш, якщо. Про доску. Яка вона у мене? Так, а забираю гірки собі тоді. Куштую. Дякую. Їшу гірки. Доска должна быть не деревянная. Угу. Деревянная впитывает в себя влагу, со временем портится, если она собрана с разных, как бы так, таких дощечек непонятных. А з чого тоді має бути дошка? З якого матеріалу, щоб не було проблем? Пластик. Угу, звичайний пластик. А скляні дошки, як ви думаєте? Не звичайний, тут як-то я навіть не знаю, як правильно назвати, як він називається. Ну, в общем, пластиковий. Зрозуміло, дівчата, пластикова дошка краще за дерев'яну, бо дерев'яна вона впитує в себе всі ті соки, і потім, як на мене, то реально залишається аромат. Авокадо стиглий у нас, тому дивіться це. А, з авокадо взагалі у нас тут вийшло все достатньо легенько. Ми надрізаємо кістку, і вона вже отак от випадає дуже швидко. Але беріть неулюблений ніж, коли будете так робити. Тому що, ну, все ж таки... Це правда, об косточку нож тупиться. До речі, ви ножі свої як часто гостроте? Кожний день. Кожного дня. А чим ви це робите? Камінь і мусат. Мусатом підводимо, така штука в виді напильника. І професіональний камінь к ножу. Угу. Так, шинкуємо авокадо. Авокадо ми можемо теж почистити з допомогою стакана. Можемо з допомогою ложки, чим це більше советують. Так. Якщо авокадо спіло, его мы половину сейчас почистим просто вручную. А-а. Не получилось. Ні, недостатньо спіла авокадо. Так, тоді на допомогу вам прийде звичайна ложка. Столова ложка. Просто, як я знаю, що ківі багато хто робить саме так. Ложка. Тому так само ми з вами робимо із авокадо. Оп, є. Чудово. А як склянку? Ви мене склянку, якщо чесно, дуже заінтригували. Зараз зробимо. Це для коктейля одразу. Так. Оп, і все. Ага. Смузі. Смузі. О, слухайте, достатньо легко. Оп, і все. Ну, з тебе вже. То, що не вийшло. Ложки. Ну, тоді вже допомагаємо трошечки ножем. Але, так, дуже корисний спосіб робити це також склянкою. Тоді форма авокадо зберігається ідеально. Авокадо можна різати як угодно. Його люди люблять і так кушати, я не знаю. Я соусом більше люблю в салаті. З ківі, я так розумію, процедура буде аналогічною. Да.
Либо ложкою, либо стаканом. Я гадаю, що іще нашим телеглядачам буде надзвичайно цікаво дізнатися, як ви працюєте із гранатом. Бо є завжди така в нас певна проблема. В мене вся квартира в гранаті. Вся. Я вся квартира, вся в гранаті. Аналогічно. І я не знаю, як його вбороти. Я вже передивилася купу відео цих лайфхаків, як реально там його можна. І все одно, так? Але все ж таки, так як чистять грузини, гранати не чистить ніхто. Там не випадає просто жодного насіння. Там не випадає. Гранат сам відкривається, він каже, з'їж мене, я мене. Тебе да, прошу, давай. Та кучий. Я... Так, зараз Іван нам продемонструє. Давайте, здивуйте нас. Ну, у нас один гранат, ми можемо його порізати напополам. И затем просто, ну вот мы его также немножко помнем, порежем напополам и затем просто выбьем все косточки с него. Це якщо в салат нам якийсь потрібно, да. А якщо поїсти? Такий просто попоїсти? Просто поїсти. Ми срізаємо верхню часть. Іван зрозумів мій натяк, бо він дуже круто підбирає синоніми. Ох, який соковитий гранат. І затем, где у него прожилки, делаем надрезы. По всьому повністю гранату. По всьому по кожиці, гранату. Да. І вони мають бути ці надрізи не глибокі. Ми дуже близько знайомі з гранатом. Він мене не любить, я його обожнюю. В нас просто не розділене кохання. Я його люблю, він мене не дуже. Да, у нас ще й гранат сочний. То зараз має бути красива зірка. Я тебе, якщо що, прикрию. І натискаємо посередині, так? Да. Ой, Кирило, ми знаємо, що ти теж дивишся дуже багато різних лайфхаків. Чи я використовую? Щось я ніколи не бачила. Так, і а я ж кожен день з тобою готую на кухні. Момент істини. Оп-оп-оп. Вуаля. Отак. І смачно, це і стильно, і красиво. Їсти. Реально. Це... І нічого не розбіглося по кухні, все на місці. Ні, слухай, тут реально який там 20 сантиметрів був зліт, а в мене зліт буває немає. На декілька метрів. То я рекордсменка взагалі в цьому плані. До новин реклами ми вже впоралися із перцем, томатами, огірками, купою фруктів, як справжні банани, грузини, яблука, апельсини, начистили гранат. Мама, тепер авокадо. Ми займаємося борщиком. Картопля на черзі. Картопля. Картоплю советую изначально отрезать краюшек, он нам не нужен, и поставить на эту ровную поверхность. Тогда не будет картошка вот этого вот всякого, что она телепается, нож слетает, пальцы режем. Да. Ми зараз говоримо про борщ. Якщо раптом вам здалося, що дуже крупненько, то в нас такий борщ селянський. Так, Іван саме так поточнив. Він саме так і сказав, що в нас селянський борщ, помідори тому все-таки достатньо крупно. Помідори ми можемо достатньо швидко зробити. Ух ти, який спосіб. Цілий пак. Просто кришечку би таку. Трохи менше. Да. О. Так, суп. Ми беремо, збираємо докупи всі помідори, накриваємо тарілку і оп, вуаля, всі напополам вони розрізані. Навіть Кирило мені здається, так. Такого не бачив. Кирило не бачив, так? Здивований. Помідори черві? Так, не бачив. Нікого в житті. З морквою ви впоралися під час того, як ви дивилися рекламу, і тут, там, до речі, є ще одна морковка, можна знову повторити так. Мені подобалося, так. То було таке, та-та-та-та-та. У нас половче, що? Ні, в нас просто борщ, і буде в ньому так багато моркви. А ще сьогодні буде лук, і ми маємо плакати. Ти будеш плакати? Так, давай, моркву треба чистити, морку, а ми вже тут чистити, давай, без моркви. Давай, давайте до цибулі. Давай цибулю, о, от цибулю я знаю, як чистити. Там треба оцей низ не відрізати, так, залишати, щоб воно... Жопку ми срізали. Все нормально, Іван. Низ. Цибулі, да, ми. Да. Ми відрізаємо. З пісні слів не викинеш, все нормально. Затем я оставил немножко хвостик, щоб нам удобно було держати, щоб лук не вилазив з руки, угу. Коли буде різати. Його залишаємо саме для того, аби нам було да. Комфортно. Так, а чи є якийсь секрет, щоб не плакати, поки нарізаєш цибулю? Набрати холодної води в рот. Угу. Це чув... правда дійствує. Я ще чув, да. Потрібно змащувати ніж холодною водичкою, або жуйку жувати. Так. Або маску. Якщо, або не різати цибулю. Ну, це теж варіант.
Так, у нас тут, мені здається, ще один ведучий залітає до кадру. Воно, якщо пролетіло. Так, Вітя, киш. Ти нелегітимний. Толік. Ви б знали, скільки у нас тут людей поза кадром. Скільки людей поза кадром. Це, бачите, цибулька не розпадається, якщо ми залишаємо хвістик. Тому... Оби секрет. Що сталося? Стангомен, який очікує на третього сілевого, вбив Вітю. Шалицький метод просто. Так. Слушай, якщо, ми вас познайомимо зі стангоменом, так, третьому гостю в вулиці. Якщо дати ну, ці палички, зрозумів китайські, ти пам'ятаєш, як карати? Давайте повертатися до цибулі, народ. Слухайте, ви подивіться, всі шматочки однаковісінькі, однаковісінькі, просто. Так, ну і давайте чесник ще. Чесник треба давити. Та це ми знаємо, ти нам вже про те розповідав. О, так, все, готово. Зрізаємо нижню частинку. Знаєте, мені здається, тепер ця назва буде вас переслідувати. Це точно. А ми що бачимо? Таким чином він почиститься? До кастрюлі. Так, бачив теж. Теж дивився той серіал. Можна в кастрюлю, можна так же само в банку накрити. Ну, чиститься процентів 70. Ну, бачу, оце вже дуже легенько. А тут, який не чиститься, можу показати. Його просто немножко давим ножом. А от дуже обережно, коли колись так собі трішки порізав. От, готово. Все, це дуже просто. З чесником ми розібралися. Я пропоную завершити наше сьогодні таке раллі фруктами та овочами. Найбільшим фруктом, який є у нас сьогодні, це ананас. Я знаю, що виникають часто густо проблеми, щоб почистити, бо надзвичайно важко. І все заважає. В нього це його пір'ячко красиве, воно таке достатньо жорстке. В руку тобі колить, сам ананас тобі колить, але їсти дуже хочеться. Бачиш, що в інстаграмі дуже зараз часто показують, що можна просто так, як дольки відділяти від ананасу. Наскільки я чесно так правда? Не пробував, але навіть не знаю, вийде. Іван сьогодні рекомендує лише те, що відпрацьовано часом і власним досвідом. Так, бачимо, що якщо не виходить у нас позбавитися від рослинності, то ми її просто відрізаємо. Тільки перше почали різати. Вона може відкручувати. Якщо ця частина, да, я не можу, можна її вирвати. Якщо вона немножко прокручується, то значить вона спілий. Лайфхак, коли обираєте в магазині, та, то можна ще отак от зробити. Да. Ой, Боже, що буде в магазинах? Ай-яй-яй! У мене подруга, коли обирає щось, вона тикає. Так, от приходить помідори, вона... Отак. Який жах! Робиш? Вона, та нормально, так, що тут? Викресли її зі списку знайомих. Це мити овочі після того, як... Обов'язково. Зато ходять такі подруги, як в мене, тикають. Протирайте спиртовими серветками. На всяк випадок. Дезінфекція від Микити. І смачніше, якби... І веселіше. І веселіше. І ось вже за 30 секунд ананас в нас голий. Так, заплатили ми за кілограм, їсти будемо ми грамів 400. А якщо серцевину зараз ще приберемо, якщо потрібно буде? А ми будемо? Серцевину ми будемо. Навіть якщо він стиклий, так? Прибираємо все. Неважно, навіть спілий зелений – це сама плотна частина в ананасі, і в ній нет всіх тих вітамінів, які є в м'якоті. Я також, до речі, вдома так роблю, потім оп. Трикутничком зрізаю все. І швидко. І це ми все віддамо нашій адміністраторці Наталці. Вона буде робити нам сьогодні дуже багато страв. Лебідів. Сьогодні буде нам лебідів робити. І овочевий салат сьогодні, і фруктова нарізка, і на борщ зараз приготуємо, там все є в нас. То капусти тільки не вистачає. Та, давай без капусти. Вона дорога, не треба. Та де, подешевшала. Подешевшала? Давненько я борщ не робила. З цією дієтою, народ. Приблизно ніколи. Так. Ага, ти ще мого борщику не їв. Слушай, я багато чого не їв. Ти б заспівав по іншому. Всі бачать твій інстаграм. Тебе там тільки торти, запіканки, що там ще? Тут коли побачив тебе, що ти заляпана вся в томатах, тут кастрюля. Правильне харчування, воно до гарного не доводить. Дивись, в нас є режисер, так, який... Кожного разу перевіряє Світланку на її кулінарні здібності. Він тебе питає, що останнє кладеться до борщу. Якщо ти вмієш готувати.
Так, поки ти підвисла. Капусту. О, от, якби. Навіть Толік, розумієте, взявся за голову, каже, що ти, мати, ото кажеш? А почему? Если я сейчас немножко... Нет, рухаемся далее в нашем эфире. Не треба ее защищать. Если молодая капуста, то она ложится... Ну, предпоследний. Ні, я не кладу часник, я кладу реально капусту останню. Угу. Ну, вибачте, рецепт борщу у кожного різний. Як навчили, так і роблю. Погоджуюсь. Тож, а ви не будете моїми чоловіками, тому той, хто буде, йому те їсти і йому те страждати. Завершили ми сьогодні шинкування і фруктів, і овочей, купа різних методів, способів. Дівчата, хлопці, все для вас. Беріть собі на озброєння, потім ще переглядаємо це в Ютубі. Обов'язково на нашій сторінці у Фейсбук, бо таке все треба переглядати і нотувати обов'язково. Іван Євтушенко, кухар, був сьогодні разом із нами, розповідав про всі ці цікавості. Бережіть пальчики, гостріть ножі і смакуйте, звичайно. І вивчайте історію, як наша Сетанка, коли була археологиня. І ще один позор для мене прямо зараз. Археолог, яка зламала глечик у 300 років чи 3000? Ні, 3000. 3000. А 300? 300, так. Да? Профілак, далі, поїхали. Профілак.